Слава Україні! Героям слава! Що, готові допомогти нашим хлопцям? Тут у нас в приміщенні знаходиться продуктовий склад, де ми фасуємо мікси для наших хлопців. Ви бачите, тут різноманітні смаколики, які приходять і з-за кордону, з Польщі, з Іспанії, приходять з Німеччини. Це один із волонтерських центрів об'єднання «Я волонтер». Загалом таких центрів 8. Вони діють на Тернопільщині та Хмельниччині. Без вихідних для перемоги працюють 360 людей, розповідає координатор об'єднання Володимир Мосейко. Кожен день відправляється якась допомога. Сьогодні вночі виїхав один автобус на Донеччину, другий автобус сьогодні зранку виїхав на Миколаївщину, на Херсонщину. Хочеться, щоб їм трошки принести тепла, добра, ласки і терпіння, бо ми їх любимо, шануємо і поважаємо. З початку повномасштабної війни волонтери передали 6 тисяч тонн допомоги для бійців, каже Володимир Мосейко. На цих складах зберігаються продукти, медикаменти, одяг, інструменти та медичне обладнання. Тут у нас знаходиться промисловий склад. Дівчата формують тут одежу. Є одежа зимова десь для хлопців. Тут у нас формується медицин. Це якби медичний пункт. Ви тут можете побачити. І гігієна, і медикаменти різні. Тут у нас храниться картопля, морква, яблучка. Багато отримали ми, бачите, в шпиталі від американців. Ну, один такий я взнавав, 1017-20 коштує возик, а десь його не вистачає. Володимир Мосейко почав волонтерити в 2013 році. Ось на цьому місці організували пункт обігріву. Возили звідси допомогу, люди зносили до нас, ми возили на Майдан. Коли почалася війна, наші люди, матері, батьки зібрали волонтерську допомогу і ми поїхали до хлопця. Поїхали до хлопця в Донецьку область, в сторону аеропорту Донецького. Знайшли там людину. І коли ми туди приїхали, я побачив, що не тільки наші хлопці потребують волонтерської допомоги, а потребують волонтерської допомоги всі. Тоді створили власну організацію – Козацько-десантний екологічний осередок імені Дмитра Байди-Вишневецького. Володимир Мосейко став наказним отаманом Тернопільського КОША. Окрім збору волонтерської допомоги, козаки займаються патріотичним вихованням молоді. Зокрема, вони започаткували табір «Подільсько-Волинська Січ». Згодом козаки об'єдналися ще з кількома волонтерськими організаціями і створили рух «Я волонтер». А з початку повномасштабної війни їхня діяльність знову розширилась. Тепер працюють із закордонними благодійними фондами. Знайшли зв'язки з Польщею, Італією, з Америкою. Люди нам довірили, люди нам повірили. І вже на протязі скільки масштабної війни більше 6 тисяч тонн волонтерської допомоги було відправлено на передові позиції, в 10 областях. Від американського благодійного фонду отримали вже 12 позашляховиків, які передали військовим. Один з таких автомобілів забирає військовослужбовець Роман Демчук. Якби не волонтери, у нас би нічого не було. Я вам прямо скажу. Ні транспорту, ну, харчі мало було. А так, цей рух волонтерський на вас все тримається. Волонтерити будуть щодня, поки Україна не здобуде перемоги, каже Володимир Мосейко. Я вірю в перемогу, вірю в вас, хлопці. А ми тут зробимо, що можемо. Ми вас любимо, шануємо і поважаємо. З нами Бог і Україна. Соломія Струз, Андрій Бодак. Новини на Суспільному. Тернопіль.